Здравствуйте, панове курсанти та студенти! Послідовниками славних традицій наших ветеранів і героїв сучасності.
Успіхів вам на цьому великому, але відповідальному етапі вашого життя. Зі святом усіх вас! Успіхів! Навчальних та наукових звершень, невичерпної енергії та творчих здобутків на благо нашої батьківщини. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чичок. Слава Україні! Ще зовсім недавно пролунав для нас останній шкільний дзвоник. Відбулися трудні випробування, переживання перед під'їздом навчально-тренувальний полігон. А сьогодні ми вже досягли першого і найбільшого на цей час успіху у своєму житті. Ми стали курсантами Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Як ми вже переконалися, для того, щоб навчати